Їх називають богами війни. Артилеристи бригади «Червона калина» Нацгвардії України нищать ворога на запорізькому напрямку. Їхня зброя – ось ця гармата Д-20, каже її командир на псевдо «Мамай». Гармата Д-20, 152 калібр, дальність стрільби 17 кілометрів, 400 метрів. Вражає цілі, це як від живої сили противника, так і важке озброєння, важка броньована техніка, бліндажі, артилерійські установки, міномети. Цій зброї понад 70 років. Та це не заважає нею влучно вражати цілі. Навідник на позивний «Сармат» каже, допомагає в цьому і злагоджена робота підрозділу. Відносини в нас дружні. Ми як наша маленька військова сім'я, можна сказати. Бо кожен дивиться один за одним, дивимося, тому що ми всі на це відповідальність один за одного. І ми спрацьовані, тому що якщо кожен робить свою роботу і робиться швидко, то ми так само даємо великий відсоток там попадання, так само прикриваємо піхоту, тому що від нас багато залежить. Одночасно на гарматі працюють 8 людей, каже Мамай. Зокрема, аби зарядити її снарядом вагою у 43 кілограми, залучають двох бійців. Одна людина заряджає снаряд, інша гільзу. Постріл у нас прицільно-гільзовий. Військові кажуть, навчались працювати на гарматі місяць. Перші завдання почали виконувати на запорізькому напрямку. Торік у червні, розповідає Мамай. Ми навіть сперечалися між командирами гармат, хто буде перший виконувати бойове завдання. А чого не я поїхав, чого не я? Бо в нас такий був адреналін, чим скоріше приступити до роботи, щоб виконувати бойову задачу, відчувати себе потрібним. Це, звісно, прицільна панорама Герца. Це прицільний пристрій, по якому ми наводимося. Мені командир гармати дає цілі, дає координати, приціл, кутомір і рівень. Це механізм підйомний. Це от ним ми виводимо, піднімаємо ствол, виводимо його на приціл. Вогонь артилерії коригує аеророзвідка, каже Сармат. Різні признаки є, і вітер, і дальність, і все, і температура повітря, все дає на політ снаряду. І воно коригується, перший, другий постріл і впадаємо в ціль. Саме більше сподобалось, що ми як з першого пострілу у нас вийшло попасти в бліндаж окупантів. Коли нам кажуть, що ви попали точно в ціль, то воно і дух піднімає, і настрій піднімає, і хочеться ще більше працювати. Своєю зброєю, кажуть захисники, задоволені. Втім, хотіли б попрацювати і на більш новітніх артилерійських установках. Якщо буде надходити якась новітня зброя, всі хлопці зацікавлені тільки розвиватися, навчатися. Я думаю, що яку б не дали гармату нам, то ми всіма справимося. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.